Спільної допомоги потребує 5-річна Єва Загладько. У дівчинки дуже агресивний рак нирки. Їй спробували видалити органи з пухлиною, але під час операції пухлина луснула і ракові клітини поширилися. Дівчинка вже пройшла 40 сеансів променевої терапії, 20 блоків хімії. Нині проходить лікування в ізраїльській клініці в Хадасі. Виїхали терміново, бо це останній шанс, і зволікати не можна, під загрозою весь організм. Гроші потрібні терміново і величезні. За 2 тижні треба зібрати 20 тисяч доларів. Загальна сума – 200 тисяч доларів. На ваших екранах ви бачите реквізити картки мами. Родина просить допомогти хоча б найменшою сумою. Не залишайтеся байдужі.